А Верховна Рада проголосувала в другому читанні та в цілому за законопроект, який дозволяє місцевим радам фінансувати підрозділи Сил оборони на період воєнного стану. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Він наголосив, що закон підтримали 303 парламентарі. Зокрема, документ дозволяє будівництво, облаштування та утримання інженерно-технічних і фортифікаційних споруд. Київський районний суд